З відрами, пластиковими пляшками та іншими ємностями. З самого ранку жителі частини мікрорайону Росвигово вишикувалися у чергу за водою. Кажуть, вже кілька днів з кранів ані краплини. Три дні нема води, виключили воду і заляли тепер ціла траншея у воді. Понеділок тепер перший день привезли воду. У мешканців інших будинків воду з понеділка подавали з перебоями, а сьогодні зранку вже повністю відключили. Ну, у нас з перебоями. У нас вчора не було десь з 10 годин до вечора. Вечором включилася, потім пів 12-ї виключилася вода. Ранком було 2 години, 3. І все. У нас перебоями, а у цих будинках не було вже 3 дні. Працівники Мукачівського водоканалу кажуть, і справді, з понеділка почали роботи із заміни труби. Людей про це попередили на під'їздах тих будинків, де постачання води змушені були обмежити або ж повністю відключити, розвісили оголошення. Втім, через нічний прорив сьогодні довелось на кілька годин відключати воду майже у цілому мікрорайоні. Вчора робили роботи, фірма робила роботи, міняли лінію. Всім один запустили воду. Все нормально було. Часов 11 рвануло. Непонятно от чого. Ночі виїжджала аварійна бригада, перекрила лінію. Тепер ми скрутили участок і даємо в район воду, щоб люди мали воду. Остануться 3 дома без води. З якої причини стався прорив, кажуть, невідомо. Це з'ясують, що вони відкачають воду. Вечором, вночі, в 11-й годині рвануло. І непонятно чому. Так, як вони стверджують, що може бути якась диверсія. Ні, бо діло в тому, що труба лишилася, участок труби відкритою. Розумієте, пластмасова труба, по моїй практиці, рідко таке буває, щоб так просто рвануло. Труба була відкрита, міг хтось щось кинути, міг пробити трубу, то таке, то все може бути. Зараз відкачають воду, буде видно. У водоканалі запевняють, щойно ліквідують прорив, відразу подадуть воду у будинки жителів Росвигова. Міський бюджет на фінансування програми підтримки ММКП «Мукачівводоканал» 2016 року виділив 23 мільйони 457 гривень. Цього року це 50 мільйонів 306 тисяч гривень, що на 20 мільйонів більше. І тут постає питання про раціональне використання цих коштів. З кожним роком міський бюджет збільшує фінансування підтримки Мукачівського водоканалу. Варто сподіватися, що усі ці мільйони, окрім погашення боргів і податків, і надалі йтимуть на удосконалення та модернізацію водопровідних мереж. Тож залишається одна надія на раціональне використання коштів Мукачівводоканалу. Каналом та порядність і толерантність самих містян.